неодноразово дорожчала електроенергія, зросла мінімальна заробітна плата для того, щоб забезпечити хоча б мінімальну економічну ефективність діяльності комунального підприємства і рентабельність цих перевозок нульову. Встановлюємо. Електроенергія на час затвердження сотні гривень 29. Так, да, бачите, що в рази виросла. Ну, ми зараз піднімаємо, розуміючи, що кременчужанам більшу суму платити буде дуже важко. Тому обґрунтоване економічно і відповідно соціально зважене рішення з 1 жовтня. Ну, всі документи да, оформлені. Шановні колеги, є запитання за ваше? Немає? Прошу, прошу. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався. Дякую. Рішення прийнято. Одноголосно від присутніх.